Іран пригрозив виходом з ядерної угоди. Іран може вийти з ядерної угоди, якщо США відновлять санкції в особливо важливих сферах економіки для країни, збут нафти і торгівлі літаками. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Мохаммад Джавад Заріф, передає «Ехо Москви». При цьому в Тегерані вважають, що країна отримає право не виконувати міжнародну домовленість, оскільки США першими її порушать. У Вашингтоні погрожують Ірану новими санкціями, бо вважають, що країна порушує ядерну угоду, укладену в 2015 році між шістьма провідними державами і Тегераном. Вона передбачає значне обмеження ядерних досліджень в Ірані в обмін на зняття санкцій. 13 жовтня президент США Дональд Трамп оголосив про своє рішення щодо ядерної угоди з Іраном. За його словами, Вашингтон не буде підтверджувати повне дотримання Тегераном умов ядерної угоди, і попередив, що Штати можуть вийти з неї. У свою чергу президент Ірану Хасан Рухані заявив, що Тегеран продовжить дотримуватися міжнародної угоди щодо ядерної програми, незважаючи на критику президента США Дональда Трампа. Глава Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Юкія Амано заявив, що Іран виконує всі взяті на себе зобов'язання в рамках спільного всеосяжного плану дій щодо ядерної угоди. Втім, за словами глави європейської дипломатії Федеріки Могеріні, ця угода закріплена в резолюції Ради безпеки ООН, і жоден глава держави не може її скасувати. За матеріалами сайту News.com.